Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. Це наш новий випуск. З нами сьогодні відома українська тарологиня та психолог Людмила Хомутовська. Пані Людмило, добрий вечір. Добрий вечір. Ми, друзі, працюємо 6 грудня. У нас зараз 17:10 за українським часом. І одразу хочу всіх привітати з Днем Збройних Сил України, з цим величезним класним святом. Всіх наших глядачів щиросердечно вітаю. Пані Людмило, що для вас означають наші Збройні Сили? Пару слів, будь ласка. Та для мене вони означають взагалі все, тому що це найважливіше взагалі, що є в Україні, і найцінніше, що є в Україні. Так що для мене це все. Дякую, пані Людмило. Про подарунки від Святого Миколая зараз ми будемо якраз і говорити, оскільки наші ЗСУ дуже гарно нам піднесли, і там, зокрема, бавовна була на території тимчасово окупованого Луганська, і в Донецьку там щось було. І ще факт, який хочу з нього почати. У Підмосков'ї кажуть, що знайшли тіло екс-народного депутата Верховної Ради Ільї Ківи, повідомляє джерело РЕН-ТВ російського. Пані Людмило, що сталося? Невже маленький гвинтик усьо? Чи це все-таки якесь іпсо, дезінформація, чи що він воскресне скоро? От давайте так от подивимося. Дай мені ще перевірю. Щось мені не кажуть, що він так хочеться, щоб умер. Може, спеціально підбираю колоду, щоб показали, що умер, знаєш. Бо такі очікування не ті. Та ні, вбити. Значить, цю заберемо. Точно вбити. Так що, такі да. Такі да. Пані Людмило, чи це можна рахувати дійсно подаруночком до Дня Святого Миколая всім українцям? Бо він такого багато говорив про нашу неньку державу, що це ж просто капець якийсь. Ну це 100% ще подарунок, до якого дуже так трепетно готувалися і дуже, знаєш, я б навіть сказала, якось поступливо підходили, щоб це все сталося. Так що так, це подарунок. Буданов десь так трішечки легесенько ухмиляється, напевно, що так. Пані Людмило, питання таке, от з психологічної точки зору, постать цього Іллі Ківи, чим для вас вона запам'яталася, в чому його була така от особливість, от як ви це бачите? Бо він таке витворяв у Верховній Раді, пам'ятаєте, як він там ловився за Іллю Ківу-молодшого, там, да, там, поки журналісти не бачили, що там щось таке витворяв, говорив, що попало. Ну, для мене це психопат, вибач мене, тому що там був повний неадекват. І саме на рівні цієї своєї психопатичної частини йому настільки хотілося уваги. І я думаю, кожен психолог розкаже, чому психопат, тому що ну, не вистачало йому цієї уваги по всім даним в дитинстві, при тому в такому десь 1,5-2 роки, да, десь дитинку цю кинули, і от йому було надважливе, що всі на нього дивилися. Так що це така дитяча частина, яку ми бачили в дорослому віці. І, на жаль, такі люди є. Похорони будуть, Іллі Ківи, це якось буде на загал, це покажуть по російському телебаченню? Ні, я не думаю, що це буде щось там таке на загал. Все-таки воно буде такої тихенько воно проходити. Може, воно там десь підмигне, але воно не якось роздувати це не будуть. Ну і давайте, щоб завершимо тему по Ківі. Чи допускаєте ну, Таро так, що Ківа може воскреснути в іпостасі якогось, скажімо так, не знаю, двійника, але якщо це можливо. Ну, от, щоб... як то кажуть, повністю закрити. Я не думаю, що він воскресне, але якась така інформація буде роздуватися, да, тут по, якби, по луні будемо говорити, а може то не він, а може це якась... Це воскресіння я не бачу. От воскресіння не бачу. Все-таки нам дають десятку пентаклів, яка символізує закінчення епохи Ківи, да, ну буде хтось інший. Так що це не про воскресіння, я думаю, не буде. Але різного інформації противоречивої ми почуємо. Сьогодні російський диктатор Путін прилетів в Дубай. Російські ЗМІ, ой, як зараз смакують, як там зустріли російського
вулицю, небо над Еміратами забарвилося в російський прапор, його супроводжували винищувачі російські, попри дороги були конвої, може в майбутньому і конвої будуть, верблюди там всі ці були, ну тобто так його зустріли. А скажіть, будь ласка, чому Об'єднані Арабські Емірати так тепло прийняли російського саме в Бузі? Там же ж на нього видавали ордер на арешт. І що, де то все? Ні, ти знаєш, тут історія Арабських Еміратів. Чому? Тому що він їхніми очима займає дуже великі території, і його вважають, що він багатий. Тут я тип взагалі пам'ятаю, щоб я казала коли-небудь за когось керівників, що вони багаті. Не одного разу, правда, ні. І він якби багатий, і тут якби вони повинні саме таким чином його зустріти. Ну, його зустрічають як імператора, як короля, і це така, скажімо так, така традиція таким чином освітити, показати. Ну, це так по-арабськи. Це буде так більш правильно сказати. А після того, як він побуде в Об'єднаних Арабських Еміратах, він ще відвідає Саудівську Аравію. А сам Путін, тобто в його адміністрації, говорять, що цей візит буде дуже важливим, там щось буде от прям от топове вирішуватися. Але зрештою конкретної мети візиту ми не знаємо. Пані Людмило, як ви це бачите? Чого воно туди попхалося? Ну, перше, чому він попхався, він хоче показати всім дружбу, да, що вони є партнерами, вони є людьми, які поряд, його підтримують, це якби взагалі над головне. Далі буде розглядатися, ну вже напевно не розглядатися, тому що бо будуть підписані те різного роду угоди двох країн по співпрацю, тут саме про співпрацю, там можуть бути якісь навіть фабрики, заводи, я не знаю, що там тут за співпрацю, якусь співпрацю на довгий час, воно якось туди говориться. Слідуючи, взагалі буде дуже багато проговорено, да, в різні боки таких похвал, хвал, не знаю, як його сказати, ну буде речей дуже багато один про одного говорити. І тут ще є таким, знаєш, воно йде тіньовим, все-таки йде зброя, але так цікаво зброя, знаєш, про неї говорять, а от якось не да, не ні. От воно якесь нема, не так, не ні. Так що, чи може це бути колись угодою? Може й буде колись, ну цього разу точно ні. Ну, його потенційно могли там обламати, що він щось там от... А, ні, ми тобі це, цього не дамо, це не зробимо. На це не підемо. Щоб його там попустили трошки. Хоча з того, як його там зустрічають, це слабо віриться, пані Людмила, чесно кажучи. Треба розуміти арабську якусь свою траєкторію. Там не буде обломів, да? Там буде тихі ні. Воно якось не настільки проявлене, тому що ну, на твоє питання, чи його обламають, так його обламають, але по-тихому, да? При тому приговарюючи, о, великий, ти найкращий правитель всіх времен і народів, якась така завульовано так, як люблять саме східні країни. Зрештою, щодо питання російсько-української війни, чи буде там Путін щось вирішувати, щось домовлятися, можливо, з кимось про те, щоб в майбутньому були якісь переговори, чи це можливо таке, що Путін приїхав насправді говорити про Україну? Є там 100%. Там не навіть не я навіть думаю, що з кимось, можливо, з наших він там і зустрінеться. Це секретно, це буде за сімома замками, але там точно йдуть переговори, тому що я не можу. Десятка пентаклів, імператриця взагалі символізує нашу країну. Дали б тут якусь трійку, чаш, я б ще там подумала. А тут хтось такі з високопосадовців, які по місяцю яких там ніколи може і не скажуть, що вони там були. Да? Якась отака історія. Вони там є і
там 8 пентаклів, ну, воно на якомусь такому доволі вже високому стані. Все-таки там йде вже, ну, якщо можна сказати, розділ, завершення. Це не на тому, що вже ось-ось, але в такому високому стані. Чи домовляться до кінця, попереджуючи твоє питання? Ні, не домовляться. Не зійдуться знову окремими, саме великими мазками, але це на вісімки. Осталися нюанси. Тобто Путін може там зустрічатися з людьми від Зеленського? Так, там я впевнена, що там щось подібне було. До речі, дуже так цікаво, оскільки ну, Єрмак зі своєю делегацією зараз в Штатах. Це цікаво. Ну, ми в новинах, я думаю, вже про це дізнаємося, вже це не будемо, зрештою, копати, бо ну, насправді персон може бути достатньо. Пані Людмило, давайте далі ми перейдемо. Зараз я бачу, що західні видання Der Spiegel, New York Times, The Economist, CNN, я можу ще багато називати, випускають статті про те, що ну, просто пророкують Україні поразку у війні, зважаючи на те, які помилки були раніше допущені, як політичним, так і військовим керівництвом нашої держави. Скажіть, будь ласка, пані Людмило, це правда, чи це все-таки маніпуляції західних медіа? Чи правда, що були помилки? Частково так була правда, якби мається на увазі, ну, тому що ми маємо на увазі, чи наші допускали. Так допускали. Тут по двійки пентаклі руки не знали, що роблять ноги. Так що я думаю, що так допускали. Чи це провокація? На жаль, і є тут частина провокації. Частина якоїсь інформаційної історії. І воно спеціально розганяється саме зараз. Хто і що може стояти за такою зрадою? От ми можемо це подивитися? Це, бо просто в голову впадає дуже багато думок, що це буцімто там, я не знаю, Байден може за цим стояти. Типу, що це такі натяки на те, щоб Україна йшла на поступки. На жаль, за цим всім стоїть взагалі весь світ, якому не потрібна війна. Це не один Байден і не одна Україна і не одна Росія. Тут взагалі, знаєш, якась коаліція нам дають карту світ, яка проти башни, проти того, що продовжувалась війна. Ці тези, вони досягнуть свого апогею в наступному році, в 24-му? Зокрема, про те, щоб там були переговори, щоб якось там домовлятися, хоча з ким і чого. Що? Знаєш, це домовляння по силі. Нас насилують. Нас насилують, нас виводять на це в нас дві на якийсь план, який був, і при тому, щоб реалізувати цей план максимально швидкі сроки. Знову ж, давай, Мирослав, згадаємо все, про що говорили цілу осінь. По-моєму, тут дуже логічно. Багатьох українців зацікавило те, що міжнародний аеропорт Бориспіль на днях відкрив десятки вакансій. Вони там шукають і стюардів, і командирів літаків. Навіщо, пані Людмило? Що це означає? Чи може це свідчити про дуже швидке відкриття аеропорту Бориспіль? Хоча зараз, ну, не віриться. Давайте так. Це не віриться просто. Ти чого шукають? Вісім пентаклів, що працювали? Ну, логічно, да. Логічно, да. Чи це свідчить про те, що відкриття, по так, це тут у нас ще по жриці, тайне стає явним. Знаєш, воно якби, оце оголошення, вони не думали, що так воно, журналісти це підтягнуть, да, якась тут така історія.
Чи це говорить про те, що він відкриється? Так, але нам буде до останнього казати там, що ні, це не можливо, це коли-небудь. І знову ж давай згадаємо те, що говорили, що добре знаю, що все закінчується, да, в будь-якому випадку, в якомусь воно буде, так що це частина, знову ж, всіх тих зустрічей, що відбувається, і все те, що ми говорили ще осінню, що вони таким чином зараз закріплять угоди, і воно буде працювати. Сроків, на жаль, немає. На жаль, я не можу по місяцю сказати, що це буде. Сроків ще немає, там ніхто не знає, але підготовча частина йде, і вона буде. Саме до відкриття аеропорту Бориспіль. Напрошується питання, а як вони взагалі бачать, що аеропорт Бориспіль може відновити польоти? Наскільки це безпечно? Дрони літають, ракети літають. До кордону далеко. Одна справа, пані Людмила, якщо це аеропорт в Ужгороді, так, чи у Львові, де там взлітаєш, ти одразу вже в іншій країні опиняєшся. Там буквально кілька хвилин. А якось воно трошки небезпечно на перший погляд. Ну, це небезпечно, але тут іде домовляння, і домовляння між двома країнами, так, воно буде по місяцю, знову ж нам скажете, ніхто не домовлявся, це таке случайність, перестали взривати, перестали літати, але нам дають конкретно рицар чаш, який говорить, без вас усе давним-давно домовились, а зараз сидіть і дивіться. Пані Людмило, що буде з Херсоном? Ворог шквально обстрілює місто. Останнім часом ще сильніше. Просто рівняє з землею місто Херсон. Хотілося б сказати, що Херсон буде тиша, я не скажу. У вас оця активність залишається, і чи буде, так буде, і воно якось, знаєте, воно буде цілий місяць, нам навіть тут дають підняття у цього вогню ще більше, чим є. Так що, на жаль, ну нічого такого доброго, ну не можу я вам не дати ні одного слова підтримки. Тільки бережіть себе і пам'ятайте, що ви повинні зберегтись. Багато і експертів, і військові, і наша влада попереджували, що з 6 по 8 грудня можуть бути масовані обстріли Росії нашої території. Чи ви бачите, пані Людмила, що зрештою буде такий обстріл? Чи, можливо, пронесе? Плани зміняться? Ми все зіб'ємо і нічого не буде страшного, про що нас попереджають? Ні, я не можу сказати, що ми все зіб'ємо. Тому що чи є, в нас є оцей паж мечів, який я ненавижу, якщо нам показують його на Україну, але дуже люблю, як його показують на Росію. Знаєш, і тут якась, ну, великий огонь, по дьяволу це буде великий огонь, і, на жаль, нам дають п'ятірку кубків, що ми будемо в стані розпачі, в стані, коли нам буде боліти серце і душа. Так що я теж не можу сказати, є така величезна загроза, і вона зараз, вона вже наближається. Щодо ситуації на польсько-українському кордоні, чи ви бачите, що найближчим часом закінчиться блокада кордону польськими перевізниками? Адже зараз блокується наша волонтерська допомога. Воно закінчиться, вже воно на етапі дев'ятки пентаклів, так що там воно не дуже довго вже залишилося. Я наскільки розумію, в такому дуже іде інтенсивному домовленості, да, от іде на якісь уже завершаючі стадії, так що його розблокують. Єдине, але тут це те, що якось дуже якісь будуть жорсткі вимоги саме до перевізників, вимоги по силі. Що про це може говорити, не знаю, можливо, це якісь будуть вимагати чи папери, чи якісь дозвола, не знаю. Тому що тут ще й контролююча сила, не будуть пускати, якщо цього всього не буде. Так що тут якось із цим зв'язано. Але хороша новина, що в будь-якому випадку це вже добігає кінця. Наступного тижня відбудеться пряма лінія з Путіним, якої не було минулого року через провали Росії на фронті, через те, що Україна відстояла північ нашої країни
Херсон, Харківську область, тому не було про що говорити. Цього року Мурло збереться на цю прес-конференцію, там йому будуть телефонувати, там з далеких регіонів Росії, і основне буде запитання, як зараз уже пишуть кремлівські ЗМІ, коли закінчиться війна. Питання, пані Людмило, чи ви бачите, що будуть якісь провокації на цій прямій лінії з Путіним? І зрештою, може, я не знаю, може ГУР зателефонує? Чи будуть провокації? Вони будуть, на жаль, погашені на рівні того, але провокації будуть, і навіть там, знаєте, я думаю, що будуть якісь такі провокаційні питання навіть від тих людей, від кого не очікують, саме в колі. Ну, ми ж знаємо, що там багато хто допускається саме, тому що допускається, підходить по весь контролю. Будуть провокації, і в кінці кінців я навіть попитала, а як буде почувати себе Путін після того, як він буде дуже розлючений і там буде давати такого наганяя серйозного. Так що я всім рекомендую послухати, щось там буде цікаво, якщо його не виріжуть і нам не дадуть, і ми це почуємо в повному. Його серце не зловить під час прямого ефіру цього? Може він прям під час ефіру помре? Ну, ця фігура, давайте так, Путіна, оскільки ми ж не знаємо, який там третій, він десятий. На жаль, ні, я не можу нічого про смерть сказати. Не можу сказати, що він краще всіх себе почуває, але в будь-якому випадку він в такому більш-менш нормальному стані. І завершимо наш ефір сьогодні, пані Людмила, запитанням. От сьогодні День Збройних Сил. Розкажіть, будь ласка, в якому настрої, як вам показують Таро, зараз перебуває головнокомандувач Збройних Сил Залужний. Я не знаю, що він про це все думає, що зараз відбувається в державі, про те, що там приписують конфлікти із Зеленським. От, ну, питання в комплексі. В якому стані? Я не можу сказати, що він на підйомі. Ні, на жаль, знаєш, в стані четвірки мечів людина знаходиться в якомусь такому стані, не чіпайте мене, я йду в такому внутрішньому діалозі, я десь там знаходжусь в такому. При тому, да, от завжди, оскільки його дивлюся, я не поражаюсь духу цієї людини, тому що це незвичайна людина. Він в будь-якому випадку готовий йти далі і воювати. Знаєш, тут якби я розумію, що все, що відбувається, воно неправда, да, і я внутрішньому не показую це все, але я готовий воювати, я зберуся, піду, я зберуся і буду робити. Тут просто якась неймовірна сила. І на друге твоє питання, на його думку, як це буде далі там відбуватися, і взагалі, та знаєш, йому чи йому страшно про Збройні Сили, так йому страшно, тому що розуміє, що важко, да? Але разом з тих трійка пентаклів, якось воно помалу буде, в будь-якому випадку ми скооперуємось, працювати будуть, може навіть зараз не буде таких величезних темпів, але ми втримаємо, да? ось такий в нас настрій в нашого Залужного. Дякую, пані Людмила, за ваш дорогоцінний прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була відома українська тарологиня та психолог Людмила Хомутовська. Не забувайте, будь ласка, підписатися на соцмережі YouTube-канали пані Людмили. На мій також. Всім гарного, приємного і, головне, тихого вечора. До побачення, друзі.